наша чітка позиція. Якщо вибори в Києві проходять, вони повинні проходити не тільки вибори мера, а вибори Київради. В іншому сенсі нема сенсу проводити ці вибори, тому що мер Києва стане заручником Київради, яка сформована за часи Черновецького, і ми пам'ятаємо всі скандали, які пов'язані з дерибаном землі, майна і бюджету. Ми впевнені в тому, що перевибори повинні пройти і мера, і Київради в найближчий час. Всі спроби уникнути виборів пов'язуємо ми тільки з тим, щоб не втратити контроль над Києвом зі сторони адміністрації президента. Скажіть, будь ласка, це законно, коли у киян нема права вибирати місцеву владу? Законно, коли місцеве самоврядування не існує? Законно, коли представник влади сказав офіційно, що місто втратило 70 мільярдів гривень і ніхто за це не понес наказання? Скажіть, будь ласка, це законно, коли в місті Києві нема мера вже третій рік? Багато питань, а влада робить вигляд, що питань немає, нічого не відбувається. І починає маніпулювати. Вибори мера проводимо, Київради не проводимо. Вибори повинні пройти місцеві і мера, і Київради. Це наша чітка позиція, і з цією позицією погоджуються інші опозиційні сили.